Великодній кошик зібрали учні 12-ї школи для учасників АТО. Вони ще зовсім діти, та в їх очах, словах стільки гордості за те, що вони роблять. Маленькі волонтери зібрали солодощі і відправили пакунки на схід країни. Учні школи номер 12 – справжні патріоти і волонтери. Разом зі своїми батьками вони зібрали солодощі, які передадуть учасникам АТО, які зараз на Сході захищають нашу країну. Це акція до свята Пасхи «Збери великодній кошик для воїнів АТО». Ці коробки наповнені цукерками, печивом і пасхальними смаколиками. Адже робити добрі справи, особливо у Великдень, вони вважають гордістю. Я волонтерка та патріотка. А що ти тримаєш в ручках? Я тримаю солодощі, які відійшлють воїнам АТО. Ми горді бути волонтерами, тому що ми вважаємо це як пошаною до тих, хто захищають нашу землю. Я волонтер, я дуже цим пишаюся. Я пишаюся за нашими воїнами АТО, за те, що вони захищають наше небо від куль танків. Тато у мене волонтер. Він їжджає в різні зони АТО, відносить солодощі і харчі. Папа мені пообіцяв, коли мені стане 10 років, він мене візьме теж в зону АТО. Мені допомогли мої батьки. Ми з ними особисто долучилися до цієї акції і передаємо цукерки воїнам АТО. Школярі постійно підтримують благодійні акції і не афішують, адже це допомога йде від щирого серця. Ця акція, вона важлива, мабуть, не тільки воїнам АТО, щоб вони відчували цей зворотний зв'язок, що вони потрібні, вони ті головні люди, від яких залежить наш мир і спокій. Ну, а в більшій мірі, я як педагог вважаю, що це потрібно нам, які тут на мирній території, тому що це наша пошана, це наша вдячність і, якщо хочете, це наша проща. Вже сьогодні машина з подарунками вирушить на схід нашої країни, щоб встигнути до Великодньої неділі. Ірина Котлярова, Микола Ніколаєнко, новини СТС.